Ситуації це приміщення Полтавської обласної ради, обласна комунальна власність, де дуже гармонійно знаходиться центр бізнес-дія. І коли Альона Гончаренко прийшла з цією ідеєю, я щиро зрозумів, що цій людині треба допомагати. Тому всі разом допомогли, і тепер ми хочемо теж допомоги від вас, тому що взаємодія. Дія, ключове слово. Взаємодія – це така синергія зусиль, яка повинна слугувати тільки об'єднавчим процесам. У нас дуже багато громадських бюджетів в Полтавській обласній раді, і ці громадські бюджети, вони існують на онлайн-платформах, вони єдині в Україні, які існують в рамках області. Ми б дуже хотіли, щоб наші ініціативи